Чекають на модульний будинок Любов, її донька Таміла та трирічний онук Іван. Будинок цієї сім'ї зруйновано вщент, родина облаштувала побут в стайні. Я казала, у домі тут, щоб поставили, бо я так не буду його брати, той будиночок, буду в сараї і жити. Ну, а туди ходити я не збираюся. Вон, дома вискочив, там щось робиш. Ми очікуємо, що в дворі нашому буде будинок. Я не знаю, може на рік. Вони дають на полгода всього, може на рік, може нам дадуть на, як зробимо, на год, а там може то, більше. Освободимо. А якщо зробимо кухню, угол доложимо, все встановимо кухні, то тоді дамо людям, теж треба. Да. Ділитися ж треба. Монтажем модульних будинків займається підрядна організація. На монтаж одного житла витрачають 8 годин. Пол збираємо із поддонів. Все, в принципі, екологічне. Пол із поддонів. Каркас алюмінієвий. І панелі утеплені. Все закручується на хомутах. Все пластикове, раз, два. І зверху закривається утеплителем 100 мм стекловатий, 100 мм. На дерев'яний каркас стекловатий і, в принципі, все. За словами Івана, чоловіки в Рівному проходили тижневе навчання. Получали сертифікат на зборку цих домів. Ніяких тонкостей немає. Все, в принципі, елементарно, но требование такое, что надо пройти обучение, чтобы собирать их. Соблюдены все меры предосторожности. Огня внутри нету, масляный радиатор, солнечная панель для зарядки батареи, если нету электричества. Ну и 220 также подведено, но в принципе проблем нет, если соблюдать все меры безопасности. Модульні будинки розмістили в центрі села Партизанське. Ці будиночки, вони будуть курсувати по Партизанському, тобто люди приїхали на цьому тижні, одна сім'я, наприклад, в цьому будиночку. Виїжджаючи, друга сім'я заїхала, вони ключ, як то кажуть, по описі передали від будиночку, і інша сім'я зайшла. Тобто це не одноосібне користування цього будиночку. Це тимчасовий прихисток, який надалі буде використовуватися всіма жителями цього села. Люди собі відбудували будинок і повернулися в свої стіни, а цей же будиночок буде призначатися для іншої сім'ї, яка готова відновлювати свою там будівлю, присадибну ділянку. Однією із таких важливих умов – це підключення електромережі, газомережі і водомережі. На жаль, будинки не облаштовані туалетами, однак ми зараз виходимо з цієї ситуації яким чином? Будемо завдяки USB створювати такі туалети, встановлювати на вулиці. На Первомайську громаду виділили 10 модульних будинків. Два будинки пішли на благодатне, тому що там зараз проживає 10 осіб, але фермер, який займається своїм господарством, він іще 5 людей привезе. І тобто два будиночки, які вмістять до 10 осіб, будуть їм таким тимчасовим прихистком. І фактично, я так собі думаю, що ще близько десятка, двадцятка будинків ми ще отримуємо для того, щоб закрити потреби жителів і тих 5 населених пунктів. 6 із 10 будинків вже зібрані. Заселення людей планують на початку травня, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Каравай. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.